Домашній кетчуп змусив мене верещати як собаку, коли я по необережності налила його собі на пальця. Але кетчуп вийшов смачний. Нарізаю 8 кілограмів помідорів, 16 штук яблук і 16 штук цибулин. Додаю 600 грамів цукру, 100 грамів солі, 2 чайні ложки кориці, 1,5 чайні ложки мускатного горіху, 3 чайні ложки червоного перця, 40 горошин чорного перцю і 60 горошин духмяного. Довожу до кипіння і проварюю 30 хвилин, а потім пропускаю через соковижималку струмок. Відмиваю баняк від пригорілих помідорів і отримане пюре уварюю 2,5-3 години з моменту закипання, постійно помішуючи. В процесі варки перебиваю пюре погружним блендером, щоб досягти однорідної консистенції. Додаю в кетчуп 200 мл 6% оцту, проварюю ще 10 хвилин і розливаю по стерилізованих баночках і закручую. До повного остигання лишаю під ковдрою. Поки кетчуп гарячий, буде здаватись, що він занадто рідкий, але коли він охолоне, то буде ідеальної консистенції. В магазині такого точно не купите.